У всіх останніх розпаковках я казала про те, що не бачу сенсу і не хочу розпаковувати те, що мене не приваблює. Мені здається, я все ж таки знайшла те, що привабило мене, і, сподіваюсь, привабить і вас. Адже адвент – це має бути дійсно про настрій, про інтерес, про щось таке, що підігріває нас до основного свята, до основних подарунків, до Різдва. Тому сідайте зручніше, наливайте чай, але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Це дуже сильно допомагає моєму каналу. І, можливо, написати коментар, які адвенти придбали ви, або які вас цікавлять, і ви думаєте про те, щоб їх придбати. Ну, а я вас більше не затримую, і поїхали! Тож, в нас тут адвент від Macy's, як бачите, на 12 днів. Давайте почнемо з того, що таке Macy's. І Macy's – це один з найстаріших та найбільших універмагів у США. Йому там щось понад 160, здається, років. І саме Macy's організовує той самий День подяки, точніше парад на День подяки з великими ростовими кульками і все таке інше. Ось це до Macy's це організовують саме вони. А в період Різдва Macy's перетворюється, взагалі на щось феноменальне, тому що тут у нас в Нью-Йорку знаходиться їх флагманський магазин, і щоб ви розуміли, там навіть є окремий простір Санти. Тобто ви розумієте, ціла кімната Санти, яка таки називається Сент-Ленд. Тому мені здалося, що нема нічого більш символічного, коли ти знаходишся у США, придбати щось таке, що є насправді для кожного американця в період Різдва чимось особливим, тому що американці часто шопляться саме в Macy's перед Різдвом, і взагалі ви могли бачити його у дуже багатьох фільмах. І мені стало цікаво, чим же нас він порадує. Тому що адвент-календар від Macy's – це не просто адвент-календар, а шматочок американської культури, і сьогодні ми з вами до неї доторкнемося. Тож, наш адвент-календар виглядає ось так, у вигляді помади на 12 днів, і тут він запакований. Я зараз користуюся ножицями, а можливо і без ножиць я зможу це зробити? Я зможу це зробити і без ножиць. Ми знімаємо нашу етикетку і та-дам! Всередині це буквально помада, і знаєте, я зараз згадала останню компанію MAC. Я впевнена, що це компанія, де Doja Cat кусає помаду, і вона з чимось таким смачненьким, і всі блогери почали це знімати. Для мене це зараз ось чомусь такі вайби нагадала. Тож, тут у нас, до речі, ви чуєте? Це магніт. Вони прям вклались в упаковку. На ось цій етикетці, яку я зняла, в нас вказано, що наповнення в нас тут майже на $200, а сам адвент коштує $99. Проте, якщо ви знаходитесь у США або хочете через байерів замовити, зараз цей адвент можна придбати за $50. Я взагалі випадково на нього натикнулася, і мені здалося цікавим це наповнення. Скажу вам чесно, я так продивилася, але не вникала, аби самі собі не спойлерити. Мені здалося, що в цьому дійсно є вигода, тому зараз ми будемо відкривати, і для мене це, в принципі, теж в якійсь мірі буде несподіванкою. І ось тут у нас перше віконце. Боже, спасибі. От оформлення реально, по-перше, цей магніт. По-друге, ви бачите спеціальні тиснення. Тобто я попіклувалася і взяла з собою ножиці, тому що я знаю, що я не вмію обережно розпаковувати. Але вони зробили все за нас. Тут буквально зручно це відкривати, і це круто, тому що коробка, якщо ви будете відкривати реально до Різдва, прогрівати себе, вона у вас буде зберігати красивий вигляд. Тобто, окрім того, що буде у вас стояти ось така величенька красива помада, вона ще й буде нормально всередині виглядати. Це величезний плюс. Я прям дуже задоволена саме оформленням адвенту, тому що все ж таки, якщо ви купуєте це як подарунок для когось або для себе, хочеться, щоб цей подарунок вас дійсно радував кожен день. І давайте я ось так зараз відкрию, і ви навіть побачите, я так похвалила Тоня, і тепер не можу. Мене застряла. Тоня і її розпаковки. От тому я і не хотіла знімати. Я не вмію красиво розпаковувати. Вибачте, я зараз зроблю... Все, давайте. Я навіть не бачила. Бачите ви. І тут у нас travel size.
тінту від Benefit. В мене є тінт від Benefit, але у відтінку Go Go Tint. Це, мабуть, їх найпопулярніший тінт саме в такому більш червоному відтінку. І це непоганий варіант, тому що, як я вже сказала, в мене є цей тінт, і я знаю, що він крутий. У нього дуже класна стійкість, якщо ви використовуєте, наприклад, його на губи на цілий день. Так само ви можете його використовувати на щічки. Взагалі це мультифункціональний продукт, який ви можете використовувати будь-де, і це прикольно. І тут в нас, це точно travel size, в повнорозмірному в нас 6 мл, тут 2 мл, тобто третина від оригінального розміру, але цей тінт використовується дуже повільно. Тобто навіть оцих 2 мл вистачить дуже надовго, його потрібно буквально крапельку, тому що він ультрапігментований і ультрастійкий, ви прямо буквально поставили цяточку і одразу треба тушувати, інакше ви його не розтушуєте. Ми в кінці, після того, як розпакуємо все, я покажу кожен продукт в роботі, тому не перемикайтесь, дочекайтесь кінця, якщо вам цікаво. І давайте переходимо до другої комірчини. Я знайшла друга, ось у нас отут знизу. Її так само можна підчепити. Боже, Мейсі, спасибі, що ви реально запарились з упаковкою, тому що багато адвентів цього не роблять. І тут в нас, ви бачите, а я не бачу. Так, тут в нас це якийсь бренд. Слухайте, я не можу зрозуміти, це має бути така кулька тут всередині ходити чи ні? О, вау, це щось корейське, тому що тут написано, що це зроблено з любов'ю в Сеулі. Круто. Це корейський якийсь продукт. Кая, скоріш за все, я не знаю, я тут підпишу. Вперше взагалі зустрічаюсь. Я не сильна в корейських брендах. Мій максимум, я, до речі, не впевнена. Medicube – це корейський чи не корейський? От мій максимум, з яким я знайома, а ще Herborian. Оце все, що я знаю. Ні, мабуть, не все. Коротше, якісь доглядові штуки з декоративкою, я не... Окей, Herborian, якщо це корейський, в них там декоративка теж є. Коротше, я з Кореєю не знайома. Мені буде прям цікаво спробувати він. Легкий, ледь взагалі от майже невідчутний аромат кавуна. Боже, пахне неймовірно. 4 мл, тобто це майже як повнорозмірний. В деяких продуктів це навіть повнорозмірний розмір, можливо, це навіть повнорозмірний. І тут у нас оце, що ходить, це серденько навіть, а не кружочок. Я сподіваюся, вам видно. Цікаво, це воно має так ходити, чи це вони мені брак поклали. Я потім перевірю. Так, і переходимо до третьої комірчини. АСМР, як бачите, з мене такий собі. Я в цілому той собі ще розпаковщик. Я сподіваюся, вам цікаво це дивитися. От знову. Не вмію я естетично розпаковувати ваші адвенти. І тепер ось так, оп. Ви бачите, в нас тут. Ага, я навіть не знаю, що це. Давайте дістанемо. Це Lancome. Це ось така мініатюрка від Lancome. Тут в нас, боже, який дрібний, я нічого не бачу. 2 hours later. 0,8 грам. Тобто тут менше, ніж грам. Це взагалі не солідно. Пахне карамеллю. Причому, знаєте, я не дуже люблю в продуктах для губ саме запах карамелі, тому що часто він такий запах аж женної карамелі, аж занадто яскравий. Тут ніби він не настільки яскравий, але доволі яскравий. При цьому я чомусь думаю, що це буде ще й плампір, тому що я ніби трошечки відчуваю м'яту. В кінці спробуємо, скажу. Ось так виглядає ця мініатюрка. Поки що з усіх продуктів оця від Lancome якась сама, прям могли б і трошечки краще робити мініатюри. Окей. Тут в нас шукаємо четверту комірчину, і ось вона. Я її підчіпляю. І ось так. Та що ж таке? Окей, всі наступні комірчини, я буду їх просто підчіпляти пальчиком і вам показувати, тому що мені не зовсім виходить відкривати прям повністю на камеру. І тут в нас ось я не бачу, ви бачите. І тепер бачу і я, це Маріо.
Це, по-моєму, Маріо, ні? Ні, це не Маріо. Це Hermes. В мене від цього бренду нічого не було, наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, але наскільки я знаю, це бренд Ariana Grande. Я тут точно напишу вам, чи я права. І тут в нас 1,6 мл у відтінку Люсія. Для кого це? Окей. Ну да. Я кажу, розпаковщик з мене так собі. Майже нічим не пахне, пахне просто засобом для губ. Дуже легкий, ненав'язливий аромат. Єдине, що я хочу поки що зауважити, все, що ми з вами відкрили, це прям хороші кольори. Тобто, знаєте, нема чогось такого, якоїсь фуксії, вишні там, чи якихось таких дуже специфічних кольорів, які майже ніхто не використовує. Тобто, знаєте, дуже часто бренди люблять в івенти запахнути або червоне, тому що червоне, хоча це і класіка, і я згодна, що червоне – це Різдво, і має бути червона помада, але, на мою думку, червоні помади продаються рідше за все, або впихують от такі кольори, які в брендів не йдуть. Тут в нас поки що всі кольори доволі ходові. Я сподіваюся, що так буде і далі. Я знайшла 5-ту комірчину, ось вона. Давайте оп. І я трошечки підчепила, і знову ви бачите, я ні. Але, здається, я бачу в себе у моніторі, що це Armani. Да, це Armani. Я обожнюю продукти для губ від Armani. Якщо ви бачили все обличчя від Armani, якщо не бачили, сходіть, подивіться. Дуже багато їх продуктів для губ. І це в нас у серії, це, скоріш за все, Maestro. Ні, це Lip Power. Це в тій самій серії, які я вам показувала вже у мене, але 111-го кольору, здається, він у мене є. Коли кількість продуктів говорить сама за себе, наскільки ти любиш ці продукти. У мене є 117, 114, 109, 102, але 111-го нема. В мене нема цього кольору. Окей. І це хороша новина, тому що я люблю ці помади, і особливо в цій серії Lip Power. І в мене тут Lip Power Matte. Тобто це буде матова помада, але матові помади з цієї серії у Armani неймовірно стійкі. І колір, як ви бачите, мені здається, це буде дуже красивий нюд. Вона нічим не пахне. Я люблю, до речі, коли люкс нічим не пахне, тому що люкс все ж таки має думати і про алергіків. Я знаю, що часто люди люблять, коли є запахи, і я в цілому теж люблю, коли є запахи, але я завжди, коли працюю з людьми, я розумію, що не всім комфортні ці запахи, тому я за те, щоб запахів не було. І тут в нас запаху нема. Мініатюрка виглядає ось так. Окей, цілком в стилістиці Armani, нічого не можу сказати. І тут в нас Боже, ти за що ж такі маленькі? Я нічого не бачу. В мене ще софтбокси стоять, і я просто мало того, що осліплена, так воно ще й таким дрібним шрифтом. 2 hours later. Давайте так, я не бачу тут розміру, давайте зробимо простіше. У нас тут є ланком, на якому 0,8 грам. Давайте просто порівняємо кількість продукту. Ось. Тобто Armani десь в 2 рази більше, відповідно, якщо тут у нас 0,8, то тут, скоріш за все, 1,6-2 грами продукту. Так, це в нас була яка? 5-та комірчина, і наступна в нас 6-та комірчина. Ось вона. Давайте я її знову Ви знаєте, я перехвалила Macy's, тому що насправді з одного боку упаковка прямо реально крута, але з іншого ось тут мені здається, не дуже добре все це приклеєно, тому що от я не дуже вдало відкрила цю 5-ту комірчину, і ви бачите, да? Воно трошечки так вже ходором ходить. Тобто, якби це не найгірший адвент, який я розпаковувала в своєму житті, але я не можу сказати, що це прям супер. Хоча, якщо враховувати, що це оригінальна, дійсно оригінальна, я не бачила такої упаковки. Упаковка, вона на магніті. Ніби як все це виправдовується, і поки що по наповненню мені справді подобається, що все доволі ходове. І ось в нас наступна комірчина, знову ви бачите, я ні. І тут в нас Clinique. Вау! Clinique, не кажіть, що це Black Honey. Це Black Honey. Тобто вони, окрім того, що кладуть дійсно ходові кольори, вони ще й поклали, бестселери. Тому що ось цей тінт в Benefit продається саме в цьому відтінку, не в такому, як у мене. У Clinique Black Honey це взагалі, я впевнена, ви чули за цей бальзам. Круто. Прям
прям жирний такий плюсик. І тут в нас ніяких нічого не видно. Вибачте, будь ласка, за сусідів. Все як завжди. Якщо ви дивитесь постійно мої відео, ви знаєте, що це класика. Сорі, я не буду відкривати, тому що не факт, що я його зможу закрити. В будь-якому випадку упаковка окей, все окей. Це дійсно бестселер бренду, і це круто. Це додає ще, знаєте, так, поінтів цьому адвенту. Так, тут в нас 7-ма комірчина. І 7-ма комірчина ось тут. Я її піддіваю і чіпляю, і опа. Так, і знову ви будете бачити, я ні. Та-да-дам! У мене з брендом Kylie такі, знаєте, стосунки. Це 50-50. Я не до кінця розумію хайпу довкола цього бренду. У мене були продукти для губ. І насправді, до речі, такий фан-факт. Найперша люксова палітра, яка з'явилась в моєму житті, це була саме Kylie. А це я ще була студенткою на 2-3 курсі. Ну, тобто це була оця, знаєте, ера King Kylie, коли всі хотіли бути як Kylie Jenner, коли вона оці свої знамениті ліпкіти випустила. І от я купила тоді її палітру, я прям пам'ятаю, тому що не було в Україні ніяких офіційних представників. І я через байерів, через США замовляла цю палітру. Це була перша люксова палітра в моєму житті. На жаль, в мене немає її зараз. Вона в Донецьку. Донецьк окупований Росією. Але з одного боку в мене такі прям теплі відчуття до цього бренду, тому що це, типу, я познайомилась з дорогою косметикою через цей бренд, а з іншого боку, я пробувала вже продукти для губ від Kylie, і я не бачу в них чогось такого, знаєте, типу, вони свого часу були настільки хайпові, що ти ніби як очікуєш, що це має бути дійсно щось унікальне, так от цієї унікальності я не бачу. Проте, це приємно. У нас тут блиск, скоріш за все. Ні, це Liquid Lipstick, це помада все ж таки, ще й матова помада. До речі, матова помада у відтінку Kylie. Це найпопулярніша їх матова помада. Знову ж таки, бестселер. Це круто. Macy's просто молодці. Всі продукти прям ходові. Це клас. У нас тут, окрім того, що це зроблено в США, нема грамовки. Давайте понюхаємо її. Не пахне. Спасибі, Kylie, за це. Так, непогано йдемо. Єдине, що у нас, по-моєму, ще не було жодного. Скоріш за все, ось це був повнорозмірний продукт. Все інше, мабуть, не повнорозмірні. Ніби я на фото бачила, що більше повнорозмірних, але в нас тут є ще великі комірчини, тому, скоріш за все, ми ще дійдемо до таких. Тож, давайте відкривати наступну. Наступна в нас 8-ма. Я знову її піддіваю і показую вам. Сама не дивлюсь. Все, я дорвала цей адвент. І тут в нас Clarins. Окей, і це, скоріш за все, повнорозмірний продукт. А можливо і ні, проте 5 мл. 5 мл – це цілком повнорозмірний продукт. У багатьох брендів це повнорозмір вважається, навіть якщо це не повнорозмір, цього достатньо, як для повнорозміру. Тут в нас відтінок 01. Написано, що це зроблено у Франції і більше нічого. Знову запах карамелі, та за що? Але, як бачите, тут такий в нас формат аплікатору. Спробуємо в кінці відео, повторюсь, ми всі продукти сьогодні з вами затестуємо. У нас тут ще олівчик точно має бути. Я пам'ятаю, що тут точно був олівчик. І вау! Подивіться, я відкрила комірчину зверху. Бачите цю комірчину? І в нас тут якісь нитки. Це, можливо, з наступного продукту. Цікаво, що це за нитки. Дойдемо, побачимо через одну комірчину. Тому що наступна в нас 9-та. І, скоріш за все, це і є олівець. І якщо він повнорозмірний, це буде супер, тому що я обожнюю олівці цього бренду. Я вже просто дориваю цей адвент. Хочеться розпаковувати естетично, але щось на останніх комірчинах слабко виходить. І та-да-дам! Так, це повнорозмір. Клас! Обожнюю їх олівці. Вони взагалі не стійкі, але вони такі легкі у роботі, стрілочку ними намалювати, щось таке персик. І це в нас у відтінку 606, і це теж один з бестселерів бренду.
Це дуже круто. Боже, спасибі, що ви реально кладете робочі продукти. Тобто, якби це був адвент з неробочими продуктами, було б печальненько, знаєте так. А так, припустимо, це купує жінка або дарує жінці, і от цією кількістю продуктів, в принципі, навіть на щоденне використання, ну, я думаю, що на рік, за умов, що в нас тут повнорозмірний олівець і купа інших продуктів для губ, жінка буде забезпечена точно до наступного адвенту. Боже, от єдине, що я не люблю у них, це оцю плівку, як її зняти. І колір, бачите, там дуже такий красивий, правильний нюд, і я прям супер. Оце поки що моє улюблене віконечко. Так, і переходимо до 10-го віконечка. Ось воно у нас. Тут буде якийсь знову маленький продукт, я вже по комірчині бачу. І це, до речі, ми зараз дізнаємось про ці нитки, чи були вони в нас якось... Опа, ви бачите, я ні. Це сіслий? Схоже на сіслий. Да, бачите? От звідки були ці нитки. Ну, не знаю, як на мене, це трошечки робить навпаки дешевшим продукт. Я не бачу, що це за бренд. Який різдвяний адвент-календар без червоної помади? Ніби, знаєте, вони намагалися щось прикольне зробити, але прям, ви чуєте цей звук? Відчувається супер дешево, хоча ніби сам по собі флакон доволі недешевий, і відчувається дійсно так. Зроблено в Італії. Тут в нас сатинова червона помада, 1 грам. І це, я думаю, що це сісла. І давайте перевіримо. Зайдемо вже на сайт. 310-й знайшла. Це Кароліна Ерера. Окей. Теж дуже дорогий бренд, але мені чомусь, я реально подумала, що це Sisley. В принципі, знаєте, 1 грам для червоної помади теж окей, тому що насправді дуже маленька кількість жінок носять дуже часто червону помаду. Зазвичай це таке опція, да? Коли хочеться нафарбувати губи в червоний, тому, в принципі, зрозуміло, в нас нюдові в більш великих розмірах, і це на повсякдень жінки користуються саме більш нюдовими варіантами. І в нас 11-та комірчина. Я її знову... Це просто я його розірву до кінця розпаковки. Ви чуєте, як він вже скрипить? Так. Ви знову бачите, я ні. Too Faced. Too Faced в нас тут 1,5 грам. І, боже, це бестселер бренду, але це та сама ін'єкція, да, для збільшення губ. Я не люблю плампінг-продукти, вони жахливі. У Too Faced він дуже щипить губи, тому класно в рамках того, що це бестселер, але для себе я побрала краще ще 1 грам червоної помади, ніж 1,5 пламперу. І переходимо до 12-ї комірчини. Я її підчепила, тут, скоріш за все, буде щось повнорозмірне. Все, я дориваю цей адвент, він вже в мене розвалюється. Так, ви бачите, що тут? Це Тарт. Я знаю, так, це Тарт. В мене є від них в іншому кольорі. Це ті самі помади Тарт, які взорвали TikTok, які я взагалі не зрозуміла, чому взорвали TikTok, тому що всі їх виставляли як щось супер-мега унікальне. Насправді це звичайні бальзами для губ, які дуже приємно пахнуть кокосом. Все. І вони ще в них тут заявлені як плампіри теж, але, як на мене, це такий собі плампір. Да, той самий запах кокосу, все те саме, але колір хороший, колір прям ходовий. Окей, колір класний, повнорозмірний, скоріш за все це плюс, але плампір. 12, все. Тобто, да, ось нас прогріли, і, в принципі, найцікавіші для мене комірчина, це, звісно, була ось ця 9-та з олівчиком від Makeup Forever. І от в 12-й нам теж поклали повнорозмір. Давайте тепер згадаємо, в першу нам поклали Benefit, да? І, в принципі, концепція адвентів яка? У вас перший день має
якось зігріти, бо ви починаєте розпаковку. І останній має прям прогріти, тому що на наступний день Різдво, і ви прям супер задоволені. Тому тут концепція, в принципі, збережена. В 12-му віконечку в нас був повнорозмірний продукт. Так само перше віконечко в нас був бенефіт, теж ходовий продукт, в принципі, цілком логічний. Він, як бачите, все ж таки вижив в мене. Я думала, що я його розірву до кінця, але ні. Упаковка справді достойна. Ну і давайте переходити і дивитися на вустах, як виглядає кожен продукт, тому що це, мабуть, саме цікаве. Я повторюсь, я дуже люблю олівці Makeup Forever. Я цьому найбільше рада в цьому адвенті. Вони такі, бачите, прям легко-легко ними малювати. Ну, як на мене, просто чудово, навіть під такий яскравий макіяж очей він його трошечки заспокоює і врівноважує. Але давайте додамо до нього... давайте почнемо з найбільш очевидного, як на мене, варіанту. Давайте візьмемо Clarins. Він такий напівпрозорий, дуже ніжно на вустах відчувається. Не липкий, це плюс. Ось так виглядають вуста. Давайте пройдемось по іншим продуктам. І от, в принципі, давайте візьмемо Lancôme. Знаєте, на що це схоже? Це схоже на Guerlain. Я говорю про ось ці помади Guerlain, кіс-кіс, і розподіляється по губам, і відчувається прям максимально схоже на Guerlain. Ну, симпатично, прям на кожен день. Хороший варіант. Теж ставлю лайк цьому продукту, хоча упаковка тут. Так, давайте все ж таки спробуємо ось це чудо корейське. Я прям передбачаю, тому що на свочі це була така ніжна текстура, мені прям олійку нагадала. АСМР. І аплікатор, бачите, схожий на Dior. Да, це прям реально схоже на олійку для губ. Боже, є оцей запах кавуна, за який я вам казала при розпаковці, але він настільки ніжний, настільки делікатний. Дуже часто запах кавуна, знаєте, буває такий прям хімозою віддає. Цей це дуже красиво. Не під цей макіяж очей, трошечки колір не мечиться, але ну прям мені подобається. Мабуть, це другий мій фаворит після олівчика для губ. А поки що візьмемо ось цей Hermès. І знову я його, бачите, воно просто якось так виглядає, що тобі хочеться його саме ось так відкрити, а воно розкручується. Я не знаю, другий раз, третій раз вже навіть, коли свочі робила так само. Кожен раз мені хочеться його прям не так, як треба відкрити. Симпатично. Комфортно. Нічого не зліпається. Ну, хороший продукт. Хороший, просто робочий продукт. Я думаю, що він нічого зволожувати не буде, але не пересушує, і це вже плюс. Не люблю продукти, які пересушують губи. Давайте спробуємо ось цей продукт, тому що я думаю, що він закриє тройку фаворитів. Мені на свочі дуже сподобався цей колір. Ну, я в цілому люблю текстури помад Armani, тому зараз перевіримо мою інтуїцію. Ну, що я вам можу сказати? Колір точно мені мечиться, тому що це нюд, але він такий ледь-ледь теплий нюд. Тут зовсім трошечки є персику, і мені такі кольори реально пасують. Я люблю, коли в будь-якому продукті є хоча б маленька нота персику. Тут вона є, він не холодний, він не рудий, знаєте, як дуже теплий, але зовсім трошечки тепловатий є. Да, це тройка фаворитів, і можливо, це навіть друге місце. Олівцю я, мабуть, все ж таки рада більше. Ось це на другому, а корейський цей олійка. Я думаю, що це олійка на третьому. Ну, я прям задоволена. Боже, я думала, що, прикольно, вам буде цікаво, але для мене, продукти для губ потрібні завжди, я їх використаю. Але я поки що, прям задоволена. Мені здається, що це наповнення, от якщо його брати реально за $50, воно більше, ніж вартує вашої уваги. Так, і давайте спробуємо продукт від Kylie у її найпопулярнішому відтінку Kylie. Але, повторюся, класно, що вони кладуть реально продукти, які є бестселерами, а не якісь рандомні кольори. Тому що я дивилася насправді на адвент від Kylie лише тому, що там непогане наповнення, і при цьому я не бачила його розпаковок серед моїх колег. Але я почитала відгуки на Ульта, і всі там писали, що, рудуватий він дуже-дуже теплий. І хоча я тепленька дівчинка, але я теж не люблю надто теплу косметику, тому, так, не знаю, думаю. Напишіть, було б вам цікаво подивитись розпаковку адвенту Kylie чи ні. А ось тут Macy's поклали саме ходовий колір, і це величезний плюс. Ой, красиво, да? Скажіть. Armani мені пасував більше, але знаєте, яку я вже різницю відчуваю? Але це і не дивно, тому що це в нас liquid lipstick, тобто рідка помада. Armani в нас просто матова помада, і я вже відчуваю, а це, знаєте,
Ви розумієте, про що я? Оце стягування трошечки, ця сухість, вона починає з'являтися, але в цілому комфортно доволі. Ну, я не можу сказати, що мені не комфортно. І давайте... не відбувається. Ну, все, от вона дуже швидко фіксується, вона прям вже реально зафіксувалась і не відбувається. Ну, красиво, колір справді красивий. Я розумію, чому це бестселер бренду. І це прям 4 місце в нашому рейтингу. В який момент розпаковка адвенту перетворилась на рейтинг? Але да, я б віднесла це в топ-4 дуже вдалих продуктів цього адвенту. Ну і давайте я вам все ж таки покажу, але чи навіть не показувати. Ну, тому що це насправді прозорий продукт. В нього немає ніякого кольору, але він дуже некомфортний. Давайте, мабуть, все одно покажу, щоб було вже чесно. Ось так він виглядає, як звичайний прозорий продукт. Ну, симпатично. Просто звичайний прозорий блиск для губ. Нічого екстра, але вже починає пекти. Я вже відчуваю покалування. І якщо попередній це був легкий ментол, то тут я думаю, що саме перець активний компонент, тому що мені починає прям, я відчуваю жіння. І з вашого дозволу я це стираю одразу, тому що мені вже некомфортно. 20 секунд я посиділа, навіть менше, і вже почалося жіння, і я зняла, і жіння продовжується. Ні. Так, давайте все ж таки покажу вам клінік. Ну, вуста все одно подразнені, але вже які маємо. Звісно, що це не під цей макіяж очей, але такий, бачите, прям ідеальний продукт на осінь. І якщо до нього додати ще якийсь коричневий олівчик, прям дуже красиві вуста можна зробити, він теж дуже комфортний. Це от саме бальзамна помада, класична, яка не склеює губи, яка нікуди не липне, яка комфортна, яка зволожує. Ну, це бестселер бренду, все, що я можу сказати. Це теж плюсик, можливо, навіть плюсик в топ-5. У мене вже трошечки губи, мабуть, пекуть не тільки від Too Faced, а й від кількості продуктів, яку я міняю, і ще й більше з них плампери. Тому не дивно, що я вже відчуваю дискомфорт, але переходимо до Tarte. Він у нас такий прям нюд-нюд, але губи вже подразнені. Я не знаю, наскільки зараз можу вам передати колір, сподіваюся, що зможу. І він такий, бачите, прям занадто таюча у нього текстура. Я вам показувала усе обличчя від Mario, і його оцими памперами неможливо розподілити рівномірно. І отут така сама історія. Ви не можете розподілити одним свайпом рівномірно, воно просто ви доторкаєтесь і продукт одразу тане. Ось так це виглядає. Ну що, давайте тепер перейдемо до червоної помади. По свочам це був красивий, класичний червоний, який може жовтити жовтити зуби. Але зараз перевіримо. Дуже комфортна текстура, прям, по-перше, дуже пігментована, легко працювати. По-друге, прям класно йде по губам, ніде ніякі зморшки не западає. Текстура помади крута. Ну, що вам можу сказати, це не самий вдалий колір червоної помади. І так, вона дуже сильно жовтить зуби, як бачите. І вона взагалі не універсальна. Це не той червоний. Я показувала вам різдвяний макіяж, і от там я вам показувала помаду від Dior. Ось там колір універсальний. Це, я тепла дівчинка, але навіть на мені... Так, я червоний пігмент трошечки перекрила. Хочу тепер додати цей олівчик, і під нього вже, звісно, тінт від Benefit. От наш олівчик, дуже красивий олівчик. І давайте тепер додамо тінт. Я, коли з ним працюю, я ніколи його не наношу. Ось так, тому що його дуже складно розташувати, я завжди наношу на пальчик і пальчиком вже одразу тушую, тому що так з ним впоратись набагато легше. Я не знаю, можливо, в цьому кольорі буде простіше, ніж в тому, що є в мене. Можливо, в цьому кольорі буде простіше, тут така більше як водичка. Він щось взагалі не стільки пігменту має. У вас є цей тінт? Напишіть, це брак якийсь, чи він такий є? Він щось напівпрозорий якийсь. До речі, подивіться, наскільки круто він з цим олівчиком мечиться. Прям вау. Симпатичненько. Як вам? Ну що, ми спробували усі продукти, і я навіть вам проговорила, які саме є моїми фаворитами. І буду чекати, які фаворити у вас з цього відео. В цілому можу сказати, що я задоволена цим адвентом, але повторюсь, за повну вартість за $50 чудовий, просто прекрасний варіант. Я думаю, що, власне, це все. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Чекаю на ваші коментарі. Якщо буде
великий актив порівняно з усіма іншими відео на цьому каналі, то я куплю ще адвенти на розпаковку, тому що я вас шантажую. Можу я так зробити? Але все це, звісно, жарти. Я дякую вам дійсно, що ви дивитесь мої відео, що ви дивитесь їх повністю. Бажаю вам гарного дня, чудових свят, тому що свята вже зовсім близько. І побачимось в наступних відео на цьому каналі. Па-па!